Після того Повернувшись з бойових сіре позицій, Сергій з позивним «Норд» стало. розмальовує гільзи. Він – командир 2-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Каже, вирішив прикрашати боєприпаси, щоб заохотити волонтерів. В нас є потреба в тому, ну, в багатьох різних технічних засобах, там, починаючи від дронів, закінчуючи там, ремонтом машин, докупкою ще різного обладнання для виконання завдання. І, відповідно, дуже багато людей нам допомагають. Але відчутно, що з певним якимось періодом часу, скажімо так, підтримка не така активна, як була на початку війни. А от проблематика все одно залишається, і потрібно шукати ресурси. І одна з таких ідей була, щоб не просто люди там допомагали нам, а допомагали нам за якийсь подарунок. Для нанесення візерунка Сергій бере попередньо очищені від заводської фарби гільзи та покриває їх ґрунтовкою. Наступним моментом йде покриття іншими шарами. Наприклад, зараз я буду давати пісочний колір. От і просто. «Норд» розповідає, повертаючись з виконання бойових завдань, у нього, як у командира, є чимало роботи у штабі. Проте завжди намагається знайти час для творчості. «Воно сильно розгружає, навіть психологічно, тому що це якийсь такий момент відпочинку, особливо, коли вже нікого нема, ніхто тебе не відволікає, ніхто тебе не турбує, ти береш і просто собі це все робиш, і воно дуже прикольно. Так, і відпочиваєш одночасно і набираєшся сили і робиш якусь штуку. Та така своєрідна арт-терапія зразу. Далі «Норд» наносить зелену та жовту фарби. Каже, беруть гільзи 105-го калібру від американської гармати М119. Один з основних калібрів, які ми використовуємо на бойових, тому що це для того, щоб вразити там або живу силу піхоти противника, або відпрацьовуємо як контрбатарейна робота, якщо відстань дозволяє, або пробуємо якусь техніку противнику вразити, то якраз в принципі цим калібром. Гарно розбирає бліндажі противника, саме цей калібр. Якщо коли досвідчені працюють навідники, то і постріли дуже точні. На зафарбовану гільзу боєць наносить візерунок. Робить це за допомогою віничка. Під час роботи «Норд» розповідає нам про ситуацію на Лиманському напрямку, де зараз тримають оборону. Противник накопичив великі ресурси живої сили. Ну, штурмові дії в нього дуже активно останнім часом були. Причому такі інтенсивні штурмові дії були, на жаль. Вони людей не жаліють своїх. Вони, ну, реально просто біжать там, ми їх вибиваємо. Там, ну, одна група, там, скажімо, в нього загинула або отримала поранення, там на місце тої групи наступна вибігає. Коли Сергій на бойових позиціях, розмальовувати гільзи допомагають побратими. Серед них боєць з позивним Михалич. 55-річний чоловік родом з Одеси. Сьогодні він виконує завершальний етап. Лакує гільзу та прикрашає її наліпкою з логотипом «Сталевої сотні». Саме таку назву дали 2-й стрілецькій роті 2-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади. Щоб вона була глянцева і трималась вдома як сувенір. От, можна цвіти ставити, як вазу, от, можна використовувати її іншим способом. Загалом на декорування однієї гільзи потрібно приблизно 4 години, розповів Сергій. Богдана Савицька, Суспільне новини.